На порозі екологічного лиха опинилася Івано-Франківська область. Місцеві активісти виявили гори сміття в одній з приток Бистриці, річки, яка забезпечує водою весь обласний центр. Звідки у водоймі непотріб, з'ясовували наші кореспонденти. Представник громадської організації «Рибалок» Руслан Безручко розповідає, щороку разом з друзями-активістами перевіряє стан річок на Прикарпатті. Нещодавно досліджували береги Ворони, шукали браконьєрів, але знайшли гори сміття. Сміття було насправді різноманітне. Ну, важко повірити, що там були і шини, і телевізори, ось, і пакети від сміття, і таке побутове сміття. Руслан каже, Ворона – це притока річки Бистриця, до якої можуть потрапити усі ці відходи. В річці Бистриця на території міста Івано-Франківськ купаються діти, купаються люди. Вони можуть проковтнути ті хвороботворні бактерії і потім потрапити в лікарню невідомо з якими наслідками. За словами активістів, сміття в річку скидають жителі села Підлужжя. Громадським працівникам вдалося спіймати кількох з них на гарячому. Але селяни запевняють, до забруднення не причетні. Машина приїжджає раз на місяць, останній четвер місяця. Приїжджає машина, викладає тут і забирають сміття. Це вже у нас десь за 3 роки забирають. У сільраді визнають, сміття в річку викидають переважно такі місцеві, які відмовилися платити за його вивезення. У Підлужжі таких майже 60%. Безвідповідальність людська. Перш за все, у нас немає комісії, яка би відповідала і накладала адміністративні штрафи. Часто проводимо весь з участковим, йдемо туди. Але в обласній Держекоінспекції кажуть, стежити за чистотою – прямий обов'язок сільради. Всі побутові відходи, які утворені на території населеного пункту, є власністю громади. Тобто за їх усім перебуванням, знешкодженням, вивозом здійснюють органи місцевого самоврядування. У сільраді мали створити спецкомісію. Чому її досі нема, в Підлужжі пояснити не можуть. На даний момент ми не можемо створити комісію. Чому? Не готова вам зараз сказати. Якщо не потрібне, вдовзі не приберуть, голові сільради загрожує адміністративна відповідальність, тобто штраф. А в разі повторного порушення – звіт. Жанна Дучак, Михайло Ребристо, новини телеканал «Інтер».